Він ворога найближче бачив на якій відстані? Він по ньому топтався. Да. 10 кілометрів тил ворога? Де? Безпосередній контакт, і штурми, і заходи за лінію фронту. Він був кулеметником, я був кулеметником. Сил немає йти вже. Ти дивишся на Максима, ага, цей гад іде, значить і я должен йти. Я зараз не можу пригадати місця, де Далі не брав за широкомасштабну війну участі в бойових діях. Мені здається, що побував всюди. Керували під. І побував не просто побував, а побував, виконуючи дуже серйозні задачі. У нього залишилась трошки нереалізована така штука, що він переживав, що його знають більше як поета і митця, а не воїна. Він завжди хотів, щоб дізналися про воїна. Вчора їм передав передачку. Коротше, нарвав тут квітів. Прапор хлопці підписали, правий сектор Оленці. І жменьку землі, такий мішочок красивий. Звільненої української землі. Комбат теж каже, що ми, напевно, в Українську. Світло, вода. Є світло. Да. Я був командиром у нього 14-15 рік, і в 22-му році я був замкомандиром. Він приїхав до нас на ротацію в Піски взимку з 14 на 15 рік. І запам'яталося, що він був такий з вусиками такими підкрученими вгору, тому, власне, Далі. Я не пам'ятаю, чи хтось назвав, я думаю, що він сам собі взяв позивний дуже влучно. Він виглядав дуже таким не від світу цього, як то кажуть. І деякі люди навіть сперечалися, там, що він недовго проживе. І я теж був серед тих людей, хто вважав, що не робили на нього якихось ставок високих. Але що досить там за короткий термін стало зрозуміло, що ми помилялись. Мама бібліотекар, тато інженер. Звичайна родина з проблемами 90-х, з чергами, відсутністю зарплат, грошей, одягу і все. Якби військовим я його не бачила, це однозначно. Ми дітям читали в нас вдома, читалися постійно. Воно не вкладалося. Не для армії він був. Ми не думали, що з нього буде такий воїн. Я був впевнений повністю в ньому. Він на Майдані закінчив навчатися в університеті, писав дипломну. І він ходив на ніч на Майдан, а вранці він приходив, щось годину спав, ту диплом писав, і знову він йшов на Майдан. Він йшов через весь Київ, все, навіть він нещасні деякі копійки з тої стипендії, він все залишав на Майдані. Дивляться з темних небес, загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Мій позивний Далі. Я друг Далі, сам з Рівного. Ну він же в правий сектор попав на Майдан. Він пішов. Да, З резинових шльопанцях, за 16 гривень тоді вони були. Він казав, що ми хотіли записатися добровольцями прямо з Майдану піти. Прямо з Майдану. Ну, їхні взяли, так, сказали, ви малі, молоді, ви студенти і все. Натовський пайок з наркотиком. Зараз так закопаємося, що Це ті самі печеньки, які їли на Майдані. Він був просто неформальної зовнішності, неформальним таким характером, да, і так далі. І відповідно з нього дуже багато сміялися. Більшість правосеків насправді дуже добрі, і ось, ви бачите, як берете нас інтерв'ю, всі сором'язливі, і не такі, злі, як здається. Поки не потрапляли з ним в бойові обставини. Коли
людина пройшла з ним бойовий шлях, хоча б день, хоча б два, всі смішки прибирались. Тобто ми продовжували сміятись, жартувати, але це вже було з повагою. В бойових умовах це максимально була зібрана людина, яка може і про себе подбати, і надати допомогу. Плюс він кулеметник, а це додаткове навантаження. Ти несеш найважче, БК там більше важить, сам ствол більше важить, і він в повній амуніції міг проходити по 15 кілометрів в день. Знаєте, це дуже серйозно. Силу треба мати. З Максимом я познайомився у 16-му році на відборі в бригаду швидкого реагування Національної гвардії України. Щоб дойти до самого відбору, треба здати тест Купера. І він там трошки не вписався в час. І в кінці відбору був такий етап, як марш із пораненим. Унести треба пораненого. І теж всі намагалися від цього відкосити, а він біг перший і за весь час він ні разу не помінявся там. Але ще тоді його якось замітили його старання і підійшли окремо до нього і сказали, якщо ти хочеш спробувати на відборі, то приєднуйся. Ми ще не знали, він цим ніколи не хвастався, що він був у правому секторі, брав участь у бої у Пісках. Ми це вже дізналися тільки після того, як вже там півроку з ним протоваришували. Я був кулеметником, коли вже служив в Національній гвардії. У мене там було записано, що старший кулеметник чи якісь там інші речі в бригаді швидкого реагування. Та, я носив кулемет, я тоді мало часу проводив. Ви прагнули, ви постійно, ви наголошуєте на тому, що ви хотіли бути... Я випрошував кулемет, так. Спочатку я був просто стрільцем, потім я випрошував кулемет. Скільки він важить? Ого, це соромно, якщо я не скажу, 7,5 кілограмів. 7,5 або 7,6. А ще короби, якщо 2 короби, це десь приблизно 11 кілограмів. Пошли. Це було, звичайно, бажання просто вбивати цих покидьків. Це було бажання справжніх, романтичних, в самому справжньому сенсі цього слова, пригод. Це було бажання подивитись на різні боки війни. Це було бажання стати сильнішим. Керували Специфіка перших, мабуть, півроку повномасштабного вторгнення була у дуже таких зухвалих і далеких вилазках. Там-та-та-там, герої повертаються. Що приносило свої плоди. Лінія фронту не була ще такою чіткою, такою вже сталою. Було легше маневрувати саме таким чином, ходячи пішки. І це була така ізюминка. Сили спеціальних операцій, розвідка, диверсії. По доповіді було сказано, що на Київ вирушила там здоровенна колона техніки, БТРів, БМП. Це ця траса Київ-Ірпінь. Доїхати до Ірпіня, до Бучі і не отримати кулю від своїх – це вже було половина успіху. В перші дні з переляку нас відкривали вогонь і так далі. Ти не знаєш, звідки небезпека, хаос і так далі. І ми кілька днів прокладали шлях, і в першій операції ми вийшли в Ірпінь на позицію «Жираф». Побратими побачили, що росіяни перекидають по півночі свої сили, і ми просто пішки в усій амуніції, усім через весь Ірпінь перебігали, щоб зустріти їх з іншого флангу. Це був контактний бій, але все одно всю площу покривали, бо вони в розсипну пішли. Максим там якраз дуже важливу роль з кулеметом відіграв, тому що він міг площу накрити. Іде колона, машин 15. Перші 2 спалили, ті розвернулися, хвилин 20-30 знов поїхали. Знов 2 спалили, розвернулися, поїхали. І так вони могли робити довго. Ну, такі були бої в Ірпіні. Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу «Війна» на телеканалі «Забуття». Плескайте в долоньки, поки вони у вас є. Тупотіть ніжками, поки вони у вас є. Він писав точно з 14, я думаю, ще й раніше. На Майдан він вже прийшов
неформальним типом, який точно пише вірші. Ну, сам хобі, я поет, пишу вірші. Ось. Коли зістарію і стану носити поруку, не зможу ходити, не зможу слухати звуки, тримати за руку, стискати за руку. Я буду тебе тримати за руку. Після кожного виходу, да, якоїсь події, день-два, і виходив в нього вірш в Фейсбуці, да, і це вірш був про те, що він переживав під час цієї події. І по факту, якщо проаналізувати цю хронологію, да, і просто скласти, то він будь-який митець самовиражається через цю творчість. Та? Він не міг сказати багато чого людям, крім як на публіку. Да? Тобто в один в один це інша справа, на публіку. І таким чином він на публіку транслював свої думки, свої погляди. Така яскрава ситуація. У нас була невдала операція під кінець харківського наступу. Це вже листопад, мені здається, було дуже холодно, багато багнюки, техніка застрягала. І, не вийшло нам зробити те, що ми мали зробити, тяжко ми відходили. І нас підібрав БТР, в якому везли 200-го, і нам довелося їхати, поставивши на нього ноги в брудні. Тому, він в кульку був чорному, але нам все одно довелося торкатися брудними ногами цього 200-го, тому що просто дуже тісно, немає вибору, тобі нікуди ноги подіти. І Далі там через день чи через два написав вірш такий, я зрозумів, наскільки це його там тронуло всередині. Завтра на найжахливішому ток-шоу у світі поговоримо про таке. Громада попрощалася з бійцем, зіркове подружжя розлучається, екстрасенс знає, коли ми переможемо, домашнє печиво. Слава Україні! Для мене особисто він найбільше розкрився в 22-му році, і я в деяких моментах можу сказати, що з захватом дивився на те, як він працює. Ясно, що всі переживають страх, але як він абсолютно не показує цей страх, то в 22-му році я зрозумів, що це прям непересічний солдат, це висококласний дійсно фахівець, воїн і честь поруч із ним воювати. Далі був з тих, і я часом навіть трошки злився на нього за те, хто був готовий виконувати будь-яке завдання. Він був такий безвідмовний, підписувався на, в принципі, вийти за лінію фронту, зробити або розвідку, або вогневий наліт. Це вже дуже серйозне досягнення, це те, чим займаються спеціалісти, яких для цього готують багато років. Сама специфіка роботи вже говорить сама за себе. І його бойовий шлях, починаючи від Пісків, потім служба в НГУ, служба в ССО, починаючи з оборони Києва, Запорізький напрямок. Я не можу все називати, але повірте, от я зараз не можу пригадати місця, де Далі не брав за широкомасштабну війну участі в бойових діях. Мені здається, що побував всюди. І побував не просто побував, а побував, виконуючи дуже серйозні задачі. Київські склади за ними, да, все буде Україна. Це Балаклійська операція. Наша група брала участь безпосередньо в цій операції. Ми заходили з першими загонами, і якраз Макс був на вістрі атаки. Наша задача була зайняти склади. Ми вночі зайшли на той склад під обстрілами, не раз перебігаючи, шукаючи цьому, але ворог вже покинув ті позиції. На той момент і на ранок ми продовжували рух. У нас була задача на 2 мостах зробити свою справу. Якимось таким напором зайшли. Багато було підрозділів. З Кракеном там теж трішки попрацювали. Пацани, Якось так просто співпало, що ми там оказали якось разом їх почали розстрілювати. Взагалі ніхто не розраховував взяти більше, ніж склади Балаклії. Просто це така військовий фарт. Була дуже велика перевага окупантів. І за кілька тижнів
сталося це, що багато хто з військових називають харківське диво. Тому це було великою несподіванкою. Ну, а в них напряму виїхав танк. А в нас так все, це все швидко було, що в нас навіть важкого, щоб гепнути по танку, не було. Питерский склад БК. Принял, то есть съебка, правильно? По наказу у нас, виходить, 2 групи рушило до 2 мостів і зав'язався бій. І цей різкий вчинок, да, такий спровокував, що ворог почав відступати. Надо догонять. Тобто вони подумали, що зараз що ми розвідка боєм. Ну, ми по факту і були розвідкою боєм. На радостях місцевий з родиною напекли пиріжків і прибігли з нами. І ми розуміємо, що це ж якби територія, яка була вчора ворожа, да? І не, грубо кажучи, формально наказу нічого не брати, не прийти, бо це може бути і отрута, і будь-що, але ти бачиш щирість цих людей, да? Розумієш, тобто, що це йде справжність, тобто в них самих особо нічого великих запасів не було, але вони напекли пиріжків з картоплею, да? І ми пригощалися всією групою. Так буде з ними! Ми у цих прифронтових містах зустрічали багато проросійських людей. Ми там до них ставилися, ну ніяк ми до них не ставились, а він міг такий, що піти взяти якісь тушонки і все одно їм віднести поїсти. Ми кажемо, та далі що ти, та каже, це ж все одно люди, треба допомогти. Тобто він завжди до всіх ставився, неважливо, котик, собачка, людина чи ждун. Я пішов до лікарні вирішувати свої невеличкі проблемки. Побачив, що сидить напроти мене жінка. Вигляду хороша жінка. З її сумочки звисає товста, широка, красива, трошечки затерта навіть, жовто-блакитна стрічка. І тут їй телефонував. А на дзвінку в неї Любе, позови мене тихо по імені. Напои меня, там кивают сирень и смородина. Позови меня, тихая родина. Оце зараз це дуже цікаво спостерігати, якщо сильно не харитися. Просто зрозуміти, що раніше люди жили в одному світі, ось, і не так легко з нього вилізти багато кому. І зараз вже новий світ видовується, і вони ще перетинаються. Я його не ідентифікую в своєму житті як військового чи поета. Він для мене щось дуже близьке, рідне і своє. Я навчалася на актора, і мені треба було зняти певне відео, якусь режисерську маленьку роботу. І я зрозуміла, що він дуже вартий уваги і що я хочу йому приділити це відео. І ми домовилися, що я його зніму. І я записала ряд запитань, але він надихнув на зовсім інші. Якби в тебе було б інтерв'ю з Богом, яке ти перше питання би задав? Чому? Чому? Можна конкретики більше? Не зрозумів. Он лисі дерева, геть нічого не прикривають. Коптер скинул сброс только что рядом с нами. Ти в театр сходив? Дорослі, вони ті ж діти. Молодий театр на якусь виставу знімав Вітовська. Треба виводити нас вже. Да, моральний стан такий собі. Якби в тебе було інтерв'ю з Богом, чому вам хотілося це спитати? Насправді, мені здається, що би я не запитала, його відповідь була б максимально унікальною, поетичною, дуже такою багатошаровою і глибокою. Він прекрасно грав зі словами, він їх сплітав докупи в найтепліший светр, найбезпечніший і водночас дуже реалістичний і жорстокий. Олена, що таке смерть? Початок кінця? А може смерть це просто слово? Умовність? Слово. Це умовність. І процес закінчення людини. Смерть – це слово. Як ви це розумієте?
Тоді було слово, зараз діє. Там, де темрява, там, де темрява. Я іду болотяним берегом, заховаюся я за деревом, там, де темрява. Ця війна синьооке стерво, блудний син твій, утік від Рембрандта. Він, як і будь-який воїн, який розумів, що це абсолютно реальна перспектива, готував себе до цього, осмислював це. Коли ти від цього не закриваєшся, а це думаєш, осмислюєш, то легше якось прийняти цю ідею власної смерті. Ей, війна, синьооке стерво, я до тебе з трьохточковим ременем. Ми з тобою і родом, і племенем. Іду між темряви, і до темряви я. Коли ще він починав перші писати, в нього більше було не смерті, в нього було більше Бога. І потім якось воно перейшло, оце смерть. Я не умру від смерти, я умру від життя. Умиратиму, життя буде мерти, не маєтиме стяг. Я молодим умру, бо чи стану коли старим. А ви не говорили з ним про це? Ні. Ні. Ми боялись просто. Тепер шкодую, але він не став би з нами балакати, мабуть. Так, ну... Бо що в нього завжди була відповідь, що тема смерті – війна. Це ж війна. Боялись, що Це ж війна. гірше не стало. То... Він дуже хотів вірші видати. Я, чесно кажучи, надіялась, не буду вже зараз, що інше видавництво візьму. Я здивувалася, що я зрозуміла, що йому відмовили, не буду зараз називати. Я ще чому сказав, що треба ще подивитися одним оком, що то за вірші взагалі. Бо справді хороша людина не професія. Ну, я почитав кілька віршів. Я сказав би так, що я мало того, що я не видавець, так я ще не знавець поезії і в прозі, можливо, теж не розбираюся, але мені здається, що я відрізняю чорне від білого. Тобто, якщо ми зробимо виключення для Лії і видамо його поезію, то мені точно соромно не буде. От так було прийнято рішення. Якщо ми надрукували перший наклад 1500, то це означає, що ми сподівалися, що ми 5000 продамо точно. По-перше, є тусовка. І скільки ви продали до його загибелі? Половину. Але там було всього 10 днів продажів. Для української поезії, для старту, я вважаю, що це нормально. Плюс були класні фотографії. Розумієте? Книжка тільки приїхала з друку тоді, і йому передали спеціально, йому дали відпустку на 6 днів, і йому передали на табір книжку. І, по суті, єдине заняття, яке він зміг провести, тобто єдина, по суті, презентація цієї книжки, і він нам читав вірші ці. Тут спочиває номер 234. Вічна пам'ять. Він передавав, розповідав про війну, про те все, що страшне, що відбувалося, розповідав через вірші. Мені здається, що діти ж його дуже люблять. Я ще з дитинства любив читати вголос. Я пригадую, в дитячому садочку я один з перших навчився читати. І я брав книгу, була Тарас Бульба в коміксах. Серйозно. І я її читав вголос, біля мене були діти, і вони слухали. Ми, не те, що рідні, але точно стаєш ближчими, якщо так ось є спільний досвід, можливо, навіть. Ось. Співпереживання за тих героїв, за всіх. Табір – це було його місце сили, мені здається. І дуже символічно, що, по суті, перші єдині читання віршів, які відбулися, вони відбулися саме там. Він дуже був радий, що написав її, дуже-дуже радий був. Але потім він був засмучений, що не сильно йшли, що вона не сильно розходилась. І він так і казав, я, напевно, стану відомий тільки після смерті. Це було просто бойове чергування, і ми вдвох чергували на нашому гранатометі. Макс був весь в цій грі з віршами, рядками і сторінками. Він весь час відповідав на коментарі і у Інстаграмі, і у Фейсбуці. І він з цим телефоном сидів і дивився на мене такими очима, що він ж дуже втомився від цього. Тому що йому несподівано написало дуже багато людей. І він грав в цю гру довго. А я то читав,
то пив чай. Ну і при цьому ми дивились на те, що робиться на полі бою. Всі ці території доволі щільно обстрілювались. І є якась теорія вірогідності. Просто вона так спрацювала, що залетів в снаряд прямо в перекриття нашого бліндажу і вибухнув. В першу якусь секунду він був в свідомості, потім він втратив свідомість, уламкове поранення стегна, що спричинило дуже швидку втрату крові. Я намагався його врятувати, зрозумів, що не в силах це зробити. Швиденько побіг до найближчих наших позицій. Вони були близько. Прибігли хлопці з іншого підрозділу, з 43-ї механізованої бригади. Дуже професійно намагались допомогти. Ну, час подумати і кожну якусь секунду, кожну деталь проаналізувати в мене був. І, звичайно, на душі легко, коли розумієш, що нічого не можна було зробити. І, звичайно, просто-напросто, можна сказати, слово тішить, що Макс не мучився. Він якимось магічним чином замовив собі саме таку смерть, на мою особисту думку. Тому що він вписався в 33, він вписався в випуск збірки і був просто ювелірно випилений із життя. Він переїхав у Бучу всередині березня 2021-го. Вийняв маленьку квартиру у Цоколі і завів кота. Почався якийсь Армагеддон, там в перший день замовлення перевели за 1000, а їх просто вже не було фізично. Ну, я не пам'ятаю, ми відкрили, можливо, понеділок перед замовленням. Станом на зараз скільки? В районі 6 тисяч. Це великий біль на все суспільство, що поетів розуміють тільки після смерті. Він дуже хотів, щоб його читали, для того, щоб побачили його. Я дуже мало читав, бо я не люблю поезію. Я люблю прозу, я люблю научпоп. А ви казали йому про те, що ви не читаєте його вірші? Так. Він на мене дуже затихарився. Виходить, що він теж і вас змусив купити його книжку і прочитати. Тобто, коли вийшло передзамовлення, я зразу замовив. Я любив і те, як він творить. Чесно кажу, що я за цю війну плакав так тільки 2 рази. 2 рази. Зараз я бачите. Виросли діти, які, крім того, що пишуть вірші, що пішли на війну. Батько співав колискові. Ну, будь-які пісні, не тільки котику сіренький, котику біленький. А козак чує, серденько мре, та пісня мила, та пісня люба, все про кохання, все про любов. Це людина, я не можу підібрати слів, аби описати всю його глибкість, прозорість, чесність, сміливість, теплоту і ніжність. І турботливість. Мені здається, кожному, хто знав Максима, дуже пощастило.
Тому що такої людини за все життя можна не знайти, а я от знайшла, ми всі знайшли. Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на презентації книги Максима Кривцова «Вірші з бійниці». Так мав би починатися захід разом з ним. І так він і почнеться, але вже в пам'ять про загиблого митця, вбитого Росією. І ми обов'язково втілимо його мрію. Поміж голосу і поміж мовчання, поруч із деревами й комахами, грізною чайкою металу. Мої руки підірвані, проростуть фіалками навесні. Коли мене запитали, котра година, я відповів – війна. Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей, та навколо все поламане, наче старий годинник. Форсуй, форсуй цю ріку, сіверський Донець її серця. І коли закінчиться війна, ти слухай, як вона дихає. Іди за літом, я чекатиму тут. Потяг їде до Києва чи до Сум. Сум, іди за літом, я чекатиму тут. Потяг їде до Києва чи до Сум.